Перемети на дорогах області сягали від 1 до 4 метрів, казав доповідаючий керівник служби автомобільних доріг у Тернопільській області. На автошляхах Тернопільщини щоденно сніг прибирали до 180 одиниць дорожньої техніки, залучали і техніку МНС та військових. У результаті дорогами державного і територіальних місцевого значення проїзд в області забезпечували. Гірше було добратися до сіл. Ми мали надзвичайно серйозні проблеми на дорогах місцевого значення, тому що майже третина населених пунктів була практично, ми не могли в певний період забезпечити транспортним сполученням. На ранок сьогоднішнього дня я можу сказати, що всі населені пункти області забезпечені під'їздом, хоча є окремі, до яких проїжджа затруднений, і на яких ми працюємо. Далі докладно розбирали ситуацію з використанням роторних снігозбирачів. До кількох голів райдержадміністрації у зв'язку з ліквідацією наслідків снігопадів голова обласної адміністрації мав чималі претензії. Я, звичайно, сьогодні зроблю висновки вже такі серйозні по цих головах адміністрацій, які не знають, що їм в таких питаннях, випадках робити. Щодо проєкту обласного бюджету на наступний рік, то є чимало новацій, кажуть у фінансовому управлінні. І нововведення дозволять Тернопільщині мати більше власних надходжень. Враховуючи оці всі нововведення, прогноз власних доходів обласного бюджету загального фонду складе на 2013 рік майже 300 мільйонів гривень. Основний податок – це податок з доходів фізичних осіб – 218 мільйонів гривень, плата за адміністративні послуги – 15 мільйонів гривень, збори за спеціальне використання природних ресурсів – 5,5 мільйонів гривень. Однак Тернопільщина і в новому році буде дотаційною. У структурі доходів загального фонду обласного бюджету 2012 офіційні надходження з державного бюджету складали понад 90%. Тобто сьогодні можна констатувати, що ми великою мірою сидимо на шиї у державі, і без вжиття радикальних заходів щодо реформування бюджетної сфери, координації відповідної роботи Тернопільської області місцевим бюджетом буде дуже тяжко. Далі проект обласного бюджету 2013 має розглянути сесія обласної ради.